тут не для сну. Під відкритим небом учні технічного ліцею вчились застеляти постіль та знайомились з іншими правилами солдатського життя. Мали справу не лише з м'якими подушками, деяким навіть довелось взяти в руки саперну лопатку. Копаю яму під міну. Ага, а яка вона має бути, ця яма? Вона має бути квадратної форми і вміщувати глибину 40 сантиметрів. Ніколи не знаю, що пригодиться в житті. Як встановити протипіхотну або ж протитанкову міну, про особливості розмінування та надання першої невідкладної допомоги. Усьому цьому вчили в рамках проведення Дня здоров'я. Цього року для Вінницького технічного ліцею він став нетрадиційним, адже проводили його з допомогою військових. Раніше вони лише годували ліцеїстів солдатською кашею. Цьогоріч провели інструктаж та знайомили з особливостями своєї служби. Такого ентузіазму і захопленості, як показують зараз діти, я давно не бачив. В них прямо і глаза горять, вони прагнуть до знань, вони прагнуть спробувати себе в якості солдата. На навчання прийшли учні ліцею, їх викладачі та навіть деякі батьки. Зібралось 450 учасників. Усі розділились на 15 команд, а у формі квесту проходили тематичні локації. Майстер-класи від людей в формі запам'ятаються. Тут діти ознайомлювались з правилами хімічної розвідки, деякі навіть поміряли на себе засоби індивідуального захисту. Якщо я піду в армію, то я вже буду знати приблизно, як це все буде робитися, одіватися. Такої ж думки керівництво технічного ліцею. Вважаю, що військово-патріотичні ігри вкрай необхідні. Питання, які пов'язані із бойовими діями, як себе вести в екстремальних ситуаціях. Питання, які важливі для кожного із людей, це питання, так сказати, захистити себе і своїх товаришів, які є способи і так далі. День здоров'я проводили на Вінницькій Бригантині. Починали усе з прибирання сміття на півострові. Також на одній з локацій квесту учасники навчань виготовляли паперових голубів миру – символ надії на спокій в нашій державі. Їх діти разом з військовими відправляли у небо. Дар'я Хижнякова, Аркадій Іпатов. Новини телеканал «Еверест».